Мої вітання всім глядачам М-студіо. Ви дивитеся «Час». Мене звуть Яна Шершун, і я вже готова повідомити вас, чим запам'яталося 16 березня. Сьогодні у випуску. Обласний центр на карантині. COVID-19. Вберегтись від коронавірусу. Заходи безпеки. Поліція краю. Новий очільник. Сучасне й енергоефективне освітлення вулиць. Повернути слух. Отосклероз лікується. У ніч на 16 березня Україна закрила свої кордони для іноземців. В'їхати на територію держави зможуть лише громадяни України, а також іноземці, що мають дозвіл на тимчасове чи постійне проживання в Україні. Як громадян пропускатимуть в Україну, а також про деталі перевірки на кордоні, розповів глава МЗС України Дмитро Кулеба. Рейсовий автобус перетнути кордон не зможе. Автомобіль зможе, якщо там перебуватимуть українці або громадяни, які мають дозвіл на проживання в Україні, або дипломати чи водії вантажівок. Якщо в автомобілі сидить іноземець, який не має правових підстав для в'їзду в Україну, то його прикордонник не впустить, розповів Кулеба про перевірки на кордоні після 16 березня. Щодо авіації, то він зауважив, від 17 березня іноземців не пускатимуть на жоден борт до України. Незабаром в Україні можуть закрити торговельні центри, ресторани, а також обмежити рух громадського транспорту. Міністерство охорони здоров'я звертатиметься до Кабміну внести зміни в режим карантину, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Зміни можуть внести вже 16-18 березня. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко на брифінгу та додав, що відомство рекомендуватиме також зміну графіку громадського транспорту. Все це потрібно, щоб мінімізувати скупчення людей. Ляшко наголосив також на важливості дотримання правила дистанції, адже на відстані 1,5 метра ризик заразитися коронавірусом мінімальний. Щодо того, скільки триватиме карантин, то заступник міністра зазначив, що все залежатиме від ситуації в Україні та країнах, які межують з нею. І, як стало відомо, Ужгород прийняв рішення про закриття всіх закладів громадського харчування. Від завтра, 17 березня, місто закриває всі заклади торгівлі, крім продуктових, аптек та заправок. Додамо, що вже з 16 березня закриті аналогічні заклади у Львові, Києві та Одесі. Про необхідність закриття закладів громадського харчування та ТРЦ – та також введення обмеження пересування всередині країни, запровадження дистанційного режиму роботи працівників, перегляд режиму роботи громадського транспорту та обмеження зборів людей в групах до 10 осіб напередодні наголосив міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. І як нам стало відомо, на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення тимчасово до 3 квітня 2020 року призупинити роботу таких об'єктів загального користування незалежно від форми власності та підпорядкування з присутністю більше 10 осіб, розташованих на території області. Кінотеатрів, театрів, музеїв, галерей, бібліотек та інших культурних і розважальних закладів, дитячих розважальних центрів та клубів, майданчиків, в тому числі спортивних, розміщених у закритих приміщеннях, фітнес-клубів, тренажерних залів, басейнів та стадіонів, водних парків, парків атракціонів, усіх магазинів, крім продуктових, аптек та АЗС. Рекомендувати громадянам України утриматися від виїзду за кордон в країни, на території яких зафіксовані випадки COVID-19, та максимально обмежити пересування в межах області. Керівникам підприємств, установ, закладів та організацій всіх форм власності запровадити щоденний температурний скринінг персоналу, негайно відправляти додому на самоізоляцію всіх працівників, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань. І цими вихідними у мережі періодично з'являлися новини про інфікованих коронавірусом закарпатців. Остання про Хустянку. На інформацію купилося багато користувачів соціальних мереж і почали без перевірки шерити фейки. Директор Закарпатської обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк вже спростував цю інформацію також про відсутність хворих на коронавірус. У Закарпатській області повідомила й очільниця Департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров. Закликаємо наших громадян все ж таки очікувати офіційну інформацію, не панікувати при першій згадці слова «коронавірус» і зберігати спокій. І у продовження теми, жодного випадку коронавірусу на Закарпатті наразі не підтверджено. Про це йшлося на черговому брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОДА. А також журналістам розповіли про ситуацію в країні і краї, про готовність медзакладів до епідемії, закриття кордонів та подальшу роботу КПП області. Детальніше про це у сюжеті. Інфікованих коронавірусом на Закарпатті станом на 16 березня 2020 року немає.
Про готовність медзакладів до епідемії говорили на брифінгу у Закарпатській ОДА. Так, наразі у області 22 лікарні, де є інфекційні відділення. На сьогоднішній день прийнято рішення виділити кошти з резервного фонду для того, щоб повністю забезпечити всім необхідним інфекційну лікарню і всі інші заклади, які будуть цього потребувати. Значить, в області є 174 апарати для проведення штучної вентиляції легень. Це досить велика кількість. Ця потреба у нас на сьогодні зростає. І нам необхідно, щоб Міністерство охорони здоров'я іще дозакупило нам апарати для штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується апаратів для вищого експерт-класу. Апаратами середнього класу, в принципі, область забезпечена. І всі заклади охорони здоров'я можуть забрати маски. Це 285 тисяч масок. Вони рівномірно, в залежності від кількості працюючих, які є в закладі, можуть прийти і отримати у нас на базі спецпостачання. Жоден виробник, поки що сертифіковані тести, нам не може доправити. Міністерство охорони здоров'я неодноразово повідомляло нас, що тести будуть, поки що цих тестів немає. З півночі 16 березня введені обмеження щодо в'їзду на територію України. Такі рішення уряду стосовно протидії поширенню коронавірусу. Про роботу митниць та КПП краю поінформували митники та прикордонники. На сьогоднішній день дозволено в'їзд особам, які мають постійне місце проживання на території України або тимчасове місце проживання, і працівникам дипломатичних установ. З нуля годин припинений пропуск громадян, які перетинають державний кордон України в пішому порядку, практично у всіх пунктах пропуску на території Закарпатської області і всієї України. І зупинений пункт пропуску для авіаційного сполучення «Ужгород». Припинений також пропуск пасажирів залізничним та автобусним сполученням. Вантажні перевезення здійснюються у звичному режимі. Для водіїв вантажівок, які прямують із країн із зони ризику, передбачені карантинні заходи. Проте вже є три випадки відмови у перетині кордону. Це громадяни Угорщини, Румунії і Канади. Варто додати, експорт протиепідемічних засобів заборонений. 16 числа з 0 годин припинено пішохідне сполучення у міжнародному пункті пропуску для автомобільного та пішохідного сполучення «Малий Березний». З сьогодні, з 0 годин 17 числа, буде тимчасово закриті пункти пропуска. Це такі, як Малі Селменці для пішохідного сполучення і міжнародний пункт пропуска «Аеропорт», «Ужгород Аеропорт». Припинений рух через пункт пропуска «Солотвина» за ініціативою румунської сторони протягом на 30 діб з можливим потім продовженням. Припинено також з 0 часов 16 березня пішохідне сполучення. Значить, що стосується пункту пропуска Дякова, значить, вантажні перевезення здійснюються в звичайному порядку. На в'їзд також заборонено в усіх пунктах пропуска пропуск іноземців. От. На виїзд поки що угорською стороною та Румунією обмежень немає. Словацькою стороною запроваджено низку обмежень щодо виїзду з України. Перетнути кордон зможуть тільки громадяни Словаччини та українці, які мають посвідку на тимчасове перебування або постійне проживання в Україні. Температурний скринінг і надалі триватиме на всіх КПП краю. Як прикордонники, митники, так і медики знають, як діяти. Пройшли навчання і закріпили алгоритм дій. Проте наразі від свідомості громадян найбільше залежатиме поширення чи не поширення у Закарпатті коронавірусу. Багато громадян, які працювали в Чехії, в Угорщині, в Італії, Німеччині, вони стараються повернутися додому. Дуже важливо, щоб кожен громадянин дотримувався правил самоізоляції, щоб він повідомив сімейного лікаря в телефонному режимі про те, що він приїхав додому з якої зони. Дуже важливо те, щоб також громадяни всі дотримувалися правил особистої гігієни. Гігієни не тільки особистої, а й також в приміщенні, де вони знаходяться. Найкраще боротися з епідемією – це не коли вона в нас вже є, а це упередити її. Крім того, 16 березня на засідання регіональної комісії з питань техногенної і екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій будуть прийняті рішення про більш жорсткі заходи карантину, який триває у краї.
Пенсії та соцвиплати під час карантину виплачуватимуть вчасно. Про це заявили у Мінсоцполітики. Окрім того, у відомстві закликають громадян не йти у відділення банків та на пошту, аби оплачувати рахунки, краще скористатися онлайн-сервісами. Самотнім громадянам похилого віку сплатити рахунки допоможуть соціальні працівники. Про це йшлося на спільному брифінгу представників МОЗ, Мінсоцполітики, Митної служби і ДПСУ щодо заходів з протидії поширення коронавірусної інфекції. Міністерство охорони здоров'я України застерігає від шахраїв, які продають псевдоліки від коронавірусу. В мережі з'являються рекламні оголошення, в яких пропонують придбати нібито засоби для лікування та профілактики COVID-19. МОЗ України закликає українців не довіряти цій інформації та не купувати сумнівні препарати. В разі підтвердження наявності коронавірусу лабораторними дослідженнями пацієнту в ізоляції надається симптоматичне лікування. Наразі у світі не існує спеціальних ліків від COVID-19. Будьте пильними, не займайтеся самолікуванням та при перших симптомах ГРВІ телефонуйте своєму сімейному лікарю. Лікарі мають чіткий алгоритм дій на всі випадки, наголошують в Міністерстві охорони здоров'я. В Мукачеві школярі навчатимуться дистанційно до закінчення карантину. Про це заявила начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міської ради Катерина Кришинець-Анділошій. На всіх сайтах навчальних закладів буде розмістено рубрику «Освітній процес під час карантину» або рубрику «Самоосвіта». В цій рубриці будуть виставлені відеоуроки, завдання, пояснення і так далі для дистанційного навчання учнів. Також, за словами чиновниці, інформацію про те, як організувати віртуальне навчання, поширюватимуть на всіх можливих онлайн-ресурсах, сайтах навчальних закладів та офіційній сторінці управління. Ситуація з поширенням коронавірусу у світі щодня загострюється. Підступна інфекція, проти якої наразі немає вакцини, дісталася майже до кожного куточка нашої планети, включно з Україною. Але оберегтись від COVID-19 можна. Як саме, дивіться в сюжеті Ярини Марків. Хоч в Україні і ввели карантинні заходи, та, правду кажучи, людей на вулицях, зокрема в Мукачеві, не поменшало. Що ж, спробуємо з'ясувати, чи бояться закарпатці коронавірусу і яких заходів профілактики дотримуються. Ну, звичайно, всі бояться, треба боятись. Я вмерти не боюсь, але коронавірусу треба боятись. Та думаю, у нас іще паніки нема, бо люди ходять на вулицях, базари працюють, ринки. Ну, що по телебаченню нам дають, то, звісно, мало дає на паніку. Я думаю, що ніякого вірусу нема, то все мульки. Треба не думати за нього, і вірусу ніякого не буде. То все тут вірус. Ну, панікувати не треба, лише дотримуватись правил особистої гігієни, правил, які вже нам смс-ками приходять. Я думаю, треба бути просто всім обережними і треба думати про своє оточення, в першу чергу. Сам будь обережний і думай про своїх близьких. Так, панікувати і справді не треба. Варто зберігати спокій і дотримуватися профілактичних заходів. Яких саме, розповімо за кілька хвилин. А для початку мукачівці розкажуть, як вони вберігаються від небезпечної інфекції. Ну, рукостискання не вживати, не цілуватися там при зустрічі. Звісно, не підходити близько до інших людей. Такі і гігієна, звісно, саме перша. У мене свої профілактики. Я побільше їм чеснока. Іноді випиваю конячка і все. Ось такий простий метод. Треба руки мити, я думаю, почаще. Ну, руки і так треба мити. Дітям особливо. Мити руки частіше милом. Що ще? Не контактувати часто з тваринами. Сидіти частіше тепер вдома, грітись, пити гарячий чай. Помити руки з милом і маску надівати. А от з масками і респіраторами проблема. Сьогодні лише в одиницях аптек їх можна придбати в Мукачеві. Та й судячи з відгуків у соцмережах, такою є ситуація по всій Україні. Щодо антисептиків, вони вже теж в дефіциті. До того ж, простежується шалене зростання цін на ці засоби захисту. Ось що нам розповів місцевий фармацевт. Змінюється. Стерильон, який коштував, щось, по-моєму, 70 гривень чи 80 маленький, прикоштує 165 гривень. Аж так виросло все ж таки, я зрозумів. Маски, взагалі ціни космічні. А маски маєте? Масок нема, були респіратори. Завтра або післязавтра мають бути. Ну, коштував один респіратор 62 гривні.
Ну, а ось на цей антисептик всього за 10 днів зросла ціна з 170 до 400 гривень. Це і справді дуже дорого. Та засмучуватись не варто. Антибактеріальний гель можна приготувати в домашніх умовах всього за декілька хвилин. Для цього вам потрібно 50 мл медичного спирту, 30 мл гліцерину, 5 крапель ефірного масла. Змішайте всі інгредієнти та помістіть у пляшку. Спирт продезінфікує ваші руки, гліцерин захистить від сухості, а ефірне масло переб'є запах спирту. Такий гель – хороший дезінфікуючий засіб для ваших рук, але якщо вони чисті, це ще не значить, що можна ними торкатися до інших людей. В період вірусної атаки варто відмовитися від рукостискань, обіймів і поцілунків. І це не єдиний спосіб для запобігання зараженню коронавірусом. Ось ще кілька ефективних правил. Уникайте місць скупчення людей та контактів людьми із застудою. Часто мийте руки з милом. Вживайте лише ретельно приготовану їжу. Не контактуйте з тваринами. Не торкайтеся очей та носа. Якщо відчуваєте, що застудилися, негайно звертайтеся до лікаря. Ну і наостанок до вашої уваги альтернативний спосіб вітання. Ось такими рухами можна креативно, а головне безпечно сказати ну майже тактильний привіт. Тож запам'ятовуйте і поширюйте далі. Ну і будьте здорові! Покладанням квітів до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину в Ужгороді відзначили 81-шу річницю проголошення незалежності Карпатської України. А вже на Красному полі, неподалік Хуста, представники влади та громадськості вшановували січовиків, які полягли на Красному полі в далекому 1939 році. Урочисті поминальні заходи пройшли і в селі Білки на Іршавщині. Там на місці розстрілу січовиків також зібралися представники духовенства, сільської ради та громадськості, аби згадати подвиг чотирьох бійців Карпатської Січі, чиї імена викарбувані на мармуровій плиті, яку встановили на місці трагічної події. Поліції Закарпаття новий очільник. 2 березня 2020 року полковник Олександр Шляховський був призначений на посаду начальника головного управління Національної поліції у Закарпатській області. А 13 березня в адмінбудівлі установи організували зустріч з громадськими діячами та представниками мас-медіа краю. Детальніше про нового головного поліцейського краю розкаже Ірина Ковальчук. Полковник Олександр Шляховський став новим очільником Національної поліції Закарпаття. До цього він очолював кримінальну поліцію Київщини і працював заступником начальника головного управління. 2 березня 2020 року призначений на посаду начальника головного управління Національної поліції у Закарпатській області. Я маю чіткі задачі, поставлені переді мною в організації своєї роботи, повернення і зростання довіри до працівників Національної поліції на Закарпатті. Те визначення, що поліція є сервісною службою, я планую повністю довести громаді Закарпаття не словами, а ділом. Аби мати із журналістами та громадськими діячами прямий та відкритий діалог і обговорити способи подальшої комунікації, у адмінбудівлі головного управління з новим очільником Нацполіції краю організували зустріч. Найголовніше, що цікавило присутніх – пріоритетні завдання. Перше – це попередження, профілактика і розкриття злочинів. Я не можу виділяти один злочин від іншого за своєю суспільною небезпекою. Чи це грабіж, чи це розбій, чи це квартирна крадіжка, але потерпілі по кримінальному провадженні є, яких порушені їхні права. Я представник того органу на території, який зобов'язаний ці права людини захистити. Те пріоритетні справи для поліції Закарпаття – це безпека народу. Це один пріоритет. Я хочу, щоб люди, які телефонують на 102, мали зворотню реакцію поліції. Перше – це робота груп реагування патрульної поліції. Кожен виклик, який надходить до поліції, не повинен залишитися без реакції поліції, реакції в рамках закону, повністю об'єктивної. Скорочення часу прибуття нарядів. Кадрові призначення та зміни, а також вирішення проблеми недоукомплектації працівників Нацполіції у краї – актуальні питання для краян. Я до кадрового питання хочу віднестися і сказати вам так, я хочу толерантно, з розумінням. Не люблю, в кавичках вам сказати, достати шаблю і рубати. Треба розібратися, вивчити, дати час, можливість людині, яка допустила прорахунки, можливі прорахунки в організації роботи, показати себе, можливо, виправити те становище, є якесь, а потім сісти, проаналізувати і прийняти рішення. Впевнений, ми змінимо підхід до
того, щоб ми більш якісно, ефективно відбирали працівників поліції на службу. Ми зацікавлені, особисто я зацікавлений в першу чергу, щоб у нас був комплект в області. Робота Нацполіції у період тритижневого карантину у краї – одне із запитань журналістів. Чітка задача – це забезпечення в разі виявлення, в разі встановлення осіб, які хворі, забезпечення їх супровід. Ми забезпечені засобами медичного захисту, перебуваємо в тісній співпраці з представниками Міністерства охорони здоров'я на території, з органами місцевого самоврядування. Чимало питань до нового керівника Нацполіції було у громадських активістів, які стосувалися безпосередньо конкретних справ чи працівників. Олександр Шляховський обіцяв у всьому розібратися та сприяти роботі як громадських діячів, так і журналістів. Орієнтовно до 1 квітня планує розібратися із специфікою регіону та організувати наступну зустріч, аби озвучити конкретні кроки та дії по всіх питаннях. На Закарпатті прокуратура погодила підозру іноземцю, який контрабандою спробував вивезти з України близько 8 кілограмів ртуті. Як наразі встановлено, громадянин Словаччини купив в Україні 5 скляних контейнерів із металічною ртуттю. Намагаючись незаконно вивезти їх за кордон, підозрюваний приховав їх у пачки з пшеничним борошном. Затримали його у півночі 16 березня на пості Ужгород. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 2 статті 15 і частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України, закінчений замах на контрабанду отруйної речовини. Наразі йому вже повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу. В Ужгороді до кінця року кожна вулиця та провулок будуть освітлені, запевняє міська влада. В місті встановлюють сучасні енергоефективні світлодіодні LED-лампи. Вони не лише економлять міські гроші, а й дозволяють ужгородцям та гостям міста милуватися ним вночі. В Ужгороді триває модернізація системи вуличного освітлення. Старі ліхтарі замінюють на нові LED-лампи. Вони світлодіодні і енергоефективні. Тепер гуляти містом безпечно і комфортно можна і вночі, тішаться містяни і туристи. Це дуже круто, що ставлять LED-овські, енергоефективні, світлодіодні і так далі. Хороша архітектура, це світильники. Ти гуляєш по городу, тобто ти естетично насичуєшся. Получається, кайфуєш від цього всього, йдеш по набережні, по Липовій алеї. Це ж круто. Типу, ну, наприклад, я не знаю десь подобних типу рядом городів, щоб така була краса. Я приїхав з Києва, вже живу тут останній рік. Дуже подобається Ужгороді. Так, Ужгород дуже красивий город, і ввечері ходжу і радію, того, що освітлення дуже красиве, видно все, дуже культурний город для мене, подобається Ужгород. За останні 4 роки на капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення Ужгорода з місцевого бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Ще 15 мільйонів міська влада взяла у кредит від Світової екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Цей проект розрахований на 2 роки, тож до кінця цього усі вуличні ліхтарі будуть обладнані яскравими і сучасними світлодіодними LED-лампами. У місті є 6 тисяч вуличних ліхтарів, майже половину з них уже модернізовано. Зроблено на проспекті Свободи, на площі Богдана Хмельницького, на вулиці Анкудінова, на вулиці Шумній, на вулиці Можайського. А ця програма взагалі охоплює практично все місто. Тому ми плануємо за 2020 рік замінити лампи на енергозберігаючі лампи LED. Нові LED-лампи довговічні, потужні і надійні в експлуатації. Вони добре освітлюють дороги і тротуари, дбаючи у темну пору доби про безпеку водіїв та пішоходів. Та найголовніше, ці світлодіодні ліхтарі енергоефективні. Вони суттєво заощадять бюджетні гроші за 5 років роботи – 15 мільйонів гривень. А ще ці ліхтарі зменшують промислове забруднення. Термін кредиту, наскільки я знаю, це 5 років. Він розраховується з того принципу, що за рахунок економії електроенергії використання світлодіодних світильників, які мінімум 5 разів економніше від існуючих, буде отримана економія, яка повністю перекриє вартість тіла кредиту, а також процентів по кредиту, які складають там 5%. Із оновленим вуличним освітленням старовинний Ужгород стає ще привабливішим, комфортним та безпечним містом. Отосклероз – захворювання вуха, що супроводжується зниженням або ж втратою слуху. Лікується оперативним шляхом. Єдина клініка в Закарпатті, де роблять подібні операції – медичний центр «Діамет» в Ужгороді. Наші журналісти побували на одному з таких оперативних втручань і вже готові поділитися подробицями.
Це пані Оксана із міста Чоп. Хворіє на отосклероз. Першу операцію жінці зробили в Києві, а вдруге оперуватимуть в Ужгородському медичному центрі «Діамет». Коли в нас іде порушення обміну після 40, воно засолюється, ніби якби заростає кальцієм. І виходить так, що людина починає не чути. Йдуть дуже такі погані, нехороші такі почуття, головокруження, тошнота. Людина може не встати по 2-3 сутки, бо я це на собі спитала. Слава Богу, що так можна все зробити, що людина знову починає чути. У мене вже був колись отосклероз. Я оперувалася вже один раз, у Борисенка також. В принципі, можна сказати, що молодець. Старається, справу добре робить. Ну, добре, що не треба їхати тепер туди, він їде до нас. І, якби трохи людина думає вдома. Від 5 до 10% населення у будь-якому віці, навіть новонароджені, страждає на отосклероз. Це захворювання вуха складне як у діагностиці, так і лікування. Але небезпечне, адже веде до зниження чи навіть втрати слуху людини. В Закарпатській області поки що нема таких фахівців, які добре оперують вухо, діагностують його і роблять сучасні оперативні втручання на вусі. Коли ми закупили апаратуру, коли прийшов сучасний мікроскоп, я зрозуміла, що мрії можуть втілюватися. Ми мали співбесіду з Олегом Миколайовичем, він згодився приїжджати оперувати. Ми підбираємо пацієнтів, діагностуємо їх, спілкуємося з ним по телефону, скидуємо йому деяку інформацію на емейл і так співпрацюємо і готуємо пацієнтів до оперативного втручання. Вже вдруге професор Інституту отоларингології імені Коломійченка із міста Київ приїздить, аби провести планові операції закарпатцям на базі сучасно обладнаного медичного центру «Діамет» в Ужгороді. Цього разу 4 операції, 2 з них – стапедопластика у хворих на отосклероз. Причиною цієї втрати слуху є порушення рухомості слухових кісточок. Одна кісточка стременована, фіксується у своїй ніші, де вона знаходиться, якраз цією хворобою, отосклерозом, і це приводить до втрати слуху. Для того, щоб людині повернути слух, треба замінити цю кісточку, і замість неї ми ставимо протез. Протез одягається на іншу кісточку, на ковадло, і вставляється у внутрішнє вухо. І коливання від барабанної перетинки передаються цим протезом до рідини, яка знаходиться у внутрішньому вусі. Таким чином людині повертається слух прямо на операційному столі. У досвідчених руках професора операція виглядає простою та нетривалою. Проте це враження хибне. Складна, вона потребує певного досвіду від мікрохірурга. Бо кожен рух він має бути чітким, не допускається повторювати рухи, і це як робота часового механізму. Хірург робить певний етап операції один раз, він не може його повторювати. Чим більше зайвих рухів, тим більше ризик втрати слуху або погіршення слуху. Крім того, Олег Борисенко провів ще 2 операції – з приводу хронічного середнього отиту та з приводу екзостозу зовнішнього слухового ходу. Проте у планах передати досвід місцевим фахівцям, аби могли оперувати закарпатців на базі обладнаного, за останнім словом техніки, сучасного медичного центру «Діамет». На Закарпатті 16 березня оголошено штормове попередження. Інформацію про стихійні метеорологічні явища другого рівня небезпечності опублікували на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології. Вночі та вранці 16 березня на низинній та передгірній частині території Закарпатської області очікуються заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі -1-6 градусів. Таким було останнє повідомлення цього випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Підтримка підприємців, доступні кредити, червонокнижні рослини, зберегти красу природи. Наразі це все. Закликаю стежити за нами в соцмережах, а також підписатися на телеграм-канал М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе.